Ліки для святого Франциска – це сталося його покликання. Відбулися реколекції католицьких єпископів України. Духовні розважання і духовна віднова об'єднали єпископів Римо-католицької та греко-католицької церкви в Україні. Дні зосередження приймала Львівська духовна семінарія Римо-католицької церкви в Брюховичах із 21 по 24 листопада. Конференції для владик проводив францисканець, міністр провінції Святого Архангела Михаїла Ордену братів менших, отець Даниїл Ботвіна. Реколектант зосередився навколо особи святого Франциска, який проголошує також і сьогодні світові мир і добро. Ну, на цих реколекціях нам товаришує святий Франциск, котрий в своєму часі розпізнав присутність Господа, розпізнав Бога, котрий йому також вказав і показав його місце в церкві, також його роль і місію в церкві. І те, що так доторкнулося, що місія кожного християнина є те, щоб відповісти на Божу волю, відповісти на Божий заклик. Різні реколекції вже проголошував в своєму житті, але це є насправді такий певний виклик як для мене, але теж і благодать Господа Бога, яку я так відчитав, що насправді Господь від мене хотів якраз в цей момент цих реколекцій. Чому? Тому що на початку реколекції, розпочинаючи, я запропонував єпископам тему святого Франциска Асізького, тому що святий Франциск Асізький і місто Асізі є містом миру. Святий Франциск є покровителем миру. Наша держава сьогодні найбільше потребує миру. І для того, вибравши цю тему святого Франциска, я також відчитав, що в цьому році якби в цих реколекціях має товаришувати святий Франциск. Знак миру. І ось, роздумуючи над різними конференціями, запропонував для наших єпископів теми. Перша тема – це була любов. Бог є любов'ю, і святий Франциск відкриває Господа Бога як любов і відкриває сенс свого життя в цій любові. Дуже тішуся, що цьогорічні реколекції проводив отець Даніїл Ботвіна, францисканець, і він підняв тему миру, так як святий Франциск ціле своє життя цьому присвятив. І ми знаємо, що він багато в цьому зробив, відбудував також церкву. І я дуже тішуся, бо він не тільки в мені, але також і в всіх нас тут зібраних єпископах і Української греко-католицької церкви і Римо-католицької церкви витворив таку любов, такий спокій, такий мир. Це дуже мене втішило, радило. І я думаю, що це буде, що це залишиться на довгий час в наших серцях його проповіді і завдання для нас, щоб ми будували насамперед мир в собі, а пізніше тим примінювали на своїх парафіях, своїх дієцезіях, щоб ми також заохочували всіх до цієї великої любові.